Друзі, ставте вподобайка і пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Вже навіть Арестович критикує Єрмака і Зеленського за оті барабани, дороги та мільйони доларів, які нібито йдуть на благоустрій міста, замість того, аби купувати військову техніку і рятувати життя наших солдат. Говорить Арестович в інтерв'ю Голованову. Ми вже тисячу разів говорили і вимагали ввести мораторій на будь-які бюджетні витрати, які можуть почекати до закінчення війни, пише Ірина Геращенко. Головний пріоритет ЗСУ – виробництво своєї зброї, розвиток ВПК, підтримка солдатів і їх родин. Все інше другорядне. Вимагати збільшення фінансування армії ще до Великої війни. Але ж дороги, вони були пріоритетом. Барабани, плитка, пам'ятники – це все відлуння великого будівництва, на яке 4 роки тому просіла нова команда. І ці корупційні потоки їй надто припали до душі. Зараз є спроба повісити весь цей дерибан на місцеве самоврядування, наїхати на мерію за нерозумне використання бюджетів, але маю нагадати, що 23 лютого 2022 року КМ прийняв постанову, якою заборонив витрачати місцевим бюджетам кошти на будь-що, окрім захищених статей видатків. Тому всі ці барабани неможливі без благословіння від кураторів з центру. Як відомо, опозиція зараз ніяк не впливає на формування порядку денного парламенту, тому всі бюджетні закони ставлять і проходять без нас. Щодо музею Голодомору, ми сьогодні робимо все можливе, аби світ визнав Голодомор геноцидом українців за кожною резолюцією парламентів світу. Велика дипломатична робота, переконання і інформування. 90-річчя вшанування пам'яті жертв Голодомору є важливим для історичної пам'яті, але я поділяю думку тих українців, які наголошують, що заходи можуть проходити в рамках існуючого меморіалу і пам'ятника. Музей добудуємо після перемоги. Коли в порядок денний поставили зміни до бюджету для фінансування музею, ЄС це підтримала, було б дивно, якби ми не голосували. Але зараз докладемо всі зусиль для парламентського контролю, аби ці кошти використали максимально прозоро, аби не допустити розкрадання і корупції. Коли глава президентської фракції критикує нецільове використання коштів, то варто нагадати, що вся повнота влади зараз у Зеленського і слуг, тому це питання до самих себе. У Верховній Раді, до речі, є ТСК щодо військової міжнародної допомоги імені Устінової. І згідно проміжного звіту цієї комісії, з міжнародними поставками в нас все добре, от корупцію в закупівлях зброї вона не розслідує. Пора повертати парламенту справжню функцію контролю, негайно повертати годину запитання до уряду і КМ в залу, аби відповідали і звітували. Канал Рада має висвітлювати діяльність Верховної Ради і дебати, а не співати оди Офісу Президента. На Суспільне мають повернутися програми журналістських розслідувань. Єдиний марафон – це покривання корупції і безкарності. І не питайте, чому ми не в НАТО. Варто частіше дивитися в дзеркало. А є відтепер наполягає на повному мораторії за будь-які витрати, що не стосуються ЗСУ. Це стосується і каналів Дом Фрідом, які розпиляли чергові мільйони на новорічні комедії. Про це глава президентської фракції, до речі, мовчить. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!